Хорошо буде. Наприклад, в березні. Підожди, а в березні все хорошо буде? Та ні, все хорошо буде ще раніше. Просто нам вже підготовитися треба. СНТ, дякуємо! Скажіть, будь ласка, що очікуєш сьогодні від гри? Сьогодні очікую кайфануть. Кайфануть від гри, щоб кайфанув і глядач. Ми дуже давно цим не займались, на жаль, але, як то кажуть, сміємось. Отже, не здаємось, тому сьогодні перша задача – подарувати глядачам, що в залі, потім глядачам, які будуть дивитися це по телевізору, гарні емоції, позитив, адже, як то кажуть, щоб не було, ми все одно з гумором, це наша зброя, тому сьогодні тільки кайфуємо, тільки відпочиваємо і даруємо гарний настрій. То 23 лютого ви були в залі, виступали, правда? Ні, 23-му ні, ми не виступали, ми в минулому сезоні виступали, це вже ми вирішили трішки відпочити, тому, на жаль, ну, чи на щастя, не знаю, ми були вдома в цей момент. Але якщо порівняти ось тоді зустріч з Лігосмішником і сьогодні, може, ви змінилися, душевніше стали, обіймалися? Ну, ви знаєте, Ліга Сміху завжди була душевною, і завжди це були обійми, якісь приколи один над одним. А ця гра, звичайно, це ще більше емоцій, ми не бачились дуже давно, дуже. І тому раді всі один одного бачити, там вже комусь треба бігти репетувати, а ми ще тут ділимося своїми якимись новинами, своїми враженнями, тому дуже все дружньо, це саме головне. Сьогодні все дружньо, ми всі одне ціле, ми всі об'єдналися, тут ніхто не хоче виграти, ніхто не хоче там, ну, ніхто не хоче і програти, але все-таки ми тут для однієї цілі, тому ніякого там суперництва немає, це точно. Чи складніше сьогодні писати жарти? Ви знаєте, мабуть, з якоїсь міри так, з якоїсь міри ні. Потім ти просто згадуєш, навіщо ти пишеш цей жарт, для чого, і тоді якось тобі стає легше. Звичайно, поначалу якось так жартувати в такий час, але потім ми знаємо, що навіть там хлопці на передовій, які зараз нас захищають, вони також там без жартів не обходяться. Тобто вони там жартують і нам сказали, тому що в нас є там знайомі, які ці, жартуйте, ми з вами і ми з ними. Я думаю, ти, напевно, знаєш точно, як сьогодні залишатися на позитиві. Так, на позитиві. Чекати перемогу, яка вже буде скоро. Це, я думаю, головний зараз позитив усіх українців. Слідкувати, як наші пиздячать русню. Це також позитив. Кожен день, коли ті цифри прибавляються, коли їх менше і менше, то це також позитив. Ну і, звичайно, подивитися Лігу Сміху і також ще зловити трішки позитиву і гарних емоцій.